Пігулки для дубів. В одному з найстаріших київських парків намагалися порятувати кількасотрічні дерева. Скільком велетням і чим загоїли рани? Про це Наталя Нагорна. Будівельна суміш, биті цеглини та банки з фарбою. Сьогодні це ліки для древніх дубів. Величезне дупло заливають розчином, кору пожовтілого дерева озеленяють. Ми робимо зелений, тому що вона така, як би, ну, більш екологічна, що ли, цвіт. Можна і чорний, і білий. Якщо зараз її не закрасить краскою, що прикритить гниєння, тоді тут буде огромне дупло. Табличка попереджає, кожне дерево під захистом закону. Проте екологи переконують, для лікування дозвіл не потрібен. Ні, ми самі, це наша ініціатива. Тут нарахували 8 хворих. Ось цей допомоги потребує з двох боків. З одного його розкололо блискавкою, з іншого обломилася величезна гілка. Тут плоть жива, там треба немного пощекотурити. Цим парком милувалася ще імператриця Катерина. Саме вона й охрестила його «Відкинь тугу». Місцеві жінки про дуби й досі говорять, як про чоловіків. Багато ще можуть витримати, надіжні. Це дуже енергетичне дерево, знаю, найбільше з усіх дерев. Цьому дубу 250 років. Він може пожалітися на найбільше дупло. Однак сьогодні його лікувати не будуть. Занадто багато матеріалу потрібно. Проте навіть з такою раною це дерево може прожити ще близько 200 років. Наразі ж матеріалів і натхнення вистачило лише на одного пацієнта. Наталя Нагорна, Василь Мартишенко, інформаційна програма «События».